Безвідсотковий кредит на придбання житла. Таку пропозицію для захисників країни пропонують на Одещині. Від військовослужбовців потрібно лише взяти участь у державній програмі «ЄОселя». А ставку за кредитом, це 3% річних, буде компенсувати з обласного бюджету. Скільки такою можливістю вже скористалися військових, розкаже Андрій Анастасов. У Збройних силах Олексій Сальний вже 25 років. На початку повномасштабної війни був переведений з Харкова до Одеси, де тепер очолює один з підрозділів. Сюди він переїхав разом з дружиною. Моя дружина теж військовослужбовець, на той час проходила службу в військовому шпиталі і потрапив до не менш славетного оперативного командування «Південь». Спочатку військові винаймали житло за 10 тисяч гривень щомісяця, але згодом взяли участь у державній програмі «ЄОселя». Пільгова іпотека передбачала 3% річних, у півтора рази менше, ніж подружжя платило за оренду. Тому вибір був очевидним. Ну, навіщо платити якоїсь тьоті, якщо можна потихесеньку сплачувати за власне житло. Олексій розповідає, продали машину, щоб зробити перший внесок 20% вартості помешкання. І ось вони, власники двокімнатної квартири. Навіть меблі не довелося купувати. Загальна площа даної квартири 51 квадратний метр. Тут вже була встановлена система кондиціювання, бойлер, стиральна машина, кухня, витяжка, духовий шкаф, холодильник. Ну, було все, навіть телевізор. Наприкінці ж минулого року умови кредитування покращили. 3% річних за Олексія тепер виплачує обласна військова адміністрація. А чоловікові залишається лише погашати тіло кредиту. Це близько 5 тисяч гривень щомісяця. Тобто у мене, грубо говоря, 20-літня розстрочка. Вова пояснюють, з обласного бюджету компенсують відсоткову ставку лише за кредитами програми «ЄОселя» і лише певним категоріям позичальників. Новою можливістю на Одещині за 3 місяці скористалися вже більше як 200 захисників країни. Я хочу сказати, що ця програма поширюється не тільки на військовослужбовців Збройних сил, вона поширюється на військовослужбовців Головного управління розвідки, Служби безпеки, Сил спеціальних операцій, Державної прикордонної служби. Також поширюється на поліцейських і також на працівників, на рядовий і начальницький склад Державної служби надзвичайних ситуацій. Угоду про компенсаційні виплати з обласною адміністрацією підписали вже 3 державні установи – Ощадбанк, Приватбанк та Укргазбанк. Тут військовим та силовикам нагадують основні вимоги щодо пільгової іпотеки. Перше – це квартира повинна бути 51 квадратний метр на позичальника плюс 21 квадратний метр на кожного члена родини. По-друге, будинок повинен бути збудований не пізніше 10 років. І третє – це те, що позичальник повинен бути прописаний в Одеській області або місті, і об'єкт нерухомості обов'язково повинен бути будь-який об'єкт в Одеській області. Втім, окрім військових Одещини, скористатися безвідсотковим кредитом на придбання житла нині можуть також захисники іще 4 регіонів країни. Відповідні програми на місцевому рівні запровадили також Львівська, Закарпатська, Чернівецька області та місто Кривий Ріг. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.